Привіт, це відео для тріо Влада Грудницького. Це відповідь на їхні запитання, який досвід я отримував при спілкуванні і коли грав за кордонними музикантами. Ну, перше, що я хочу сказати, що люди, які живуть там, вони абсолютно з такого самого тіста зроблені і такі самі, як ми. Вони так само помиляються, вони так само лажають інколи. Але рівень культури їхнього виконання, він дещо відрізняється від нашого тим, що це трошки інший світ, і ці люди трошки по-іншому думають. Можливо, в їхній голові трошки більше світла, менше проблем побутових. Хоча не завжди, це дуже відносно. Тобто, комплексувати точно не треба. Ви такі самі, ви класні, у вас все правильно відбувається, і якщо будете грати і працювати постійно, ви будете такими самими фірмачами, які до нас періодично приїжджають. Але, що я замітив і відмітив для себе, це те, що коли я граю з закордонними виконавцями, вони грають набагато тихіше, перше. Друге, в їхній музиці є більше повітря, ніж, як правило, відбувається це в нас. Це друге. І третє, вони дуже відповідально підходять до своїх обов'язків, до обов'язків музиканта, чого дуже часто не вистачає нам. А, і так піде, та все нормально, і там звук поганий, ну нічого там, не заграв правильний акорд, нічого. Тобто наша, рівень нашої відповідальності – це менталітет, це не стосується вас чи когось окремо, це ті речі, яких нам бракує. Відповідальність за кожну ноту, за кожну паузу, за кожний звук, який ти береш на інструменті. Динаміка, повітря і от відповідальність. Це, можливо, ті речі, які я відмітив для себе. Чого і бажаю вам. Дякую.